готові рішення. А своєрідне проти носіння хутра, проти його використання. Замість хутра використовувати холофайбри. Ми, власне, послухаємо, що говорить. Листівки просять не долучатися. Національні парки та рекреаційні зони. Хутряна промисловість в Україні сьогодні – це ланцюг злочинних дій. Ми просимо заборонити вирощування хутрових тварин, звіроферми, заборонити діяльність людини, що класифікується за кведом 0149, заборонити забій тварин з метою отримання хутра, заборонити імпорт і експорт сировини, виробів з хутра і ввіз та вивіз хутрових тварин, припинити переробку та дубління шкур, вичинку та фарбування, заборонити мисливство для одержання шкури та хутра. Станом речей, і ми за заборону хутряного бізнесу в Україні. Чути голосно. Хутро тваринам. Марш за життя. У Великобританії, Голландії заборонений в усіх країнах, крім Росії, США і Канади. Нам кажуть, що штучне хутро набагато токсичніше за справжнє. І нас надурили. Вони надурили нас. Вони вбивають тварин, вони вбивають нас, вони вбивають нашу землю. Ми маємо зрозуміти те, що зараз відбувається у хутряних цехах і взагалі на м'ясофермах. Це абсолютно не те, що має відбуватися в нашому сторіччі. Це вже, вибачте мене, середньовіччя зовсім. Хібна норкова шуба – це норка. Мюррей Бенкс. Хутро є частиною тварини, а чула, крихи. Ми, власне, бачимо, що роздають із такого переку до листівки. Власне, і позаду йде нехай холод інформація не про те, як саме обробляється хутро і про хутряну індустрію. Бачимо, як учасники ходи пішли до хутряного магазину. Власне. Це вбивство.